У вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Сльози радості, піднесена слава Україні і перший ковток повітря на рідній землі. Кадри зустрічі звільнених з російського полону українських бійців розчулили мільйони людей. Цього разу вдалося визволити 207 наших захисників, майже половина з них боронили Маріуполь. Серед звільнених – захисники Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Більшість з них пробули в полоні понад 20 місяців. Тож починаємо випуск із головної новини дня – «Наші вдома». Неймовірна радість повернення на рідну землю. Повернення, хлопці! Довгоочікувані дзвінки рідним. Привіт, сестра. Як діла? Та не плач, все нормально. Звісно, живий. Ти що? Сонце моє любиме. Звісно, живий. Да. Ти що, Натуся? Я вас люблю. Сьогодні відбувся другий масштабний після тривалої паузи обмін полоненими. Слава Україні! Сім українців з поміжних оборонців Маріуполя, зокрема і Азовсталі, бійці ЗСУ, Нацгвардії, Держприкордонслужби, медики. Найстаршому 61, наймолодшому 20. Ось цей юнак пробув у полоні майже 2 роки. Привіт Сумській області, привіт всій Україні. Ми вдома. 21 місяць. О! Начальник нас включив. 21 місяць, я не вірю. Я думав, це не настане. Я ждав цього дня, як побачити жовто-блакитну крапу. Їхні історії вражають. Координаційний штаб розповів про молодшого сержанта Захара. У російський полон він потрапив зі своєю дружиною Тетяною після евакуації з Азовсталі у травні 2022 року. Менш ніж за півроку жінку вдалося обміняти і повернути в Україну. Тетяна оселилася разом з 2 доньками у Дніпрі. Однак 14 січня росіяни вдарили ракетою у багатоповерхівку, де мешкала родина. Захисниця загинула під завалами разом з молодшою донечкою та матір'ю чоловіка. Старша, 19-річна донька сьогодні чекає на повернення тата. Додому повернулися і бойові медики, які в надлюдських умовах рятували побратимів і цивільних на Азовсталі. Визволені з неволі і 2 рідних братів – солдатів ЗСУ Анатолій та Павло. Щонайменше 36 полонених мають поранення та серйозні хвороби. Утім, робота зі звільнення інших полонених також триває, запевнив президент Володимир Зеленський. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо. Я хочу зараз подякувати усій нашій команді, яка веде цю роботу. Ми дуже часто чули в різні моменти, що щось не вийде. Коли знаєш, що саме робити, все вдається. І навіть те, що комусь може здаватись неможливим. Україна вміє досягати свого. Загалом це вже 50-й обмін з початку повномасштабної війни. Він мав відбутися раніше, але через збиття російського літака Іл-76 24 січня так і не відбувся. Нині на всіх звільнених чекає реабілітація, адже усі добре розуміють, наскільки жахливо росіяни ставляться до українських полонених. Костянтин Мальников, Факти ICTV, єдині новини. Представник ГУР Міноборони Андрій Юсов в коментарі Суспільному повідомив, що людей, які були у попередньому списку на обмін, який не відбувся 24 січня через падіння літака Іл-76, сьогодні не повернули. Факти ICTV і Вікна СТБ долучаються до збору для 21-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, бійці якої нині захищають Україну на Східному фронті. Сьогодні протягом дня у всіх наших випусках новин ми будемо нагадувати вам про незламних захисників і захисниць, їхню нагальну потребу у дронах і засобах радіоелектронної боротьби проти російських ребів. На екрані ви бачите QR-код. Отже, долучайтеся, кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. Зменшення призовного віку до 25 років, звільнення від служби людей з інвалідністю всіх груп, можливість оновлення даних в особистому кабінеті або ЦНАП. Вчора уряд подав у парламент оновлений законопроєкт про мобілізацію. Попередні називали дуже суперечливим і навіть таким, що порушує норми Конституції. У Міністерстві оборони запевнили, коментарі та зауваження до законопроєкту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами. Парламентарі, які мають розглядати документ, коментувати оновлений законопроєкт, сьогодні виявились не готові. А ось юристів до деяких норм є питання.
Внесений вчора в Верховну Раду оновлений урядовий законопроєкт про мобілізацію кардинально не змінився. Призовний вік так само хочуть зменшити з 27 до 25 років. Скасовується строкова служба, замість неї буде базова військова підготовка. Як і в попередньому, передбачена відповідальність за неявку до військкомату впродовж 10 днів після отримання повістки без поважних причин. Це тимчасове обмеження у праві керування авто, арешт грошей у банку, але через суд. Після неявки призовника ТЦК терміново подає до суду, на рішення є 15 днів. Юристи вже прогнозують проблеми. Наші перевантажені суди за 15 днів вони нічого не надішлють особі, вона не буде знати про суд і рішення буде підлягати негайному виконанню. Тобто, ну, може бути ситуація, особа захворіла, за кордоном знаходиться, взагалі не отримала цю повістку. За словами юриста, рішення суду, відповідно і введення обмежень за законопроєктом повинно виконуватися негайно. Громадянин навіть не встигне подати апеляцію. Основне питання – розблокування в подальшому. Тобто людина прийшла, наприклад, в ТЦК, а ТЦК не хоче писати лист на виконавчу службу, їм ніколи. І людина буде судитися, зобов'язувати ТЦК розблокувати, написати лист для розблокування цих рахунків. Бо система ця, ну, не працює автоматично. Як людині підтверджувати, що вона там прийшла, виконала цей обов'язок? У новому проєкті закону залишили норму про оновлення даних. Іти до ТЦК не обов'язково. Оновити дані можна у ЦНАПі або онлайн в особистому електронному кабінеті, який планують створити на базі реєстру військовозобов'язаних оберіг. І туди ж в електронний кабінет може прийти повістка. Але юристи непокоються, адже в законопроєкті немає нічого ані про терміни, коли запрацюють ці кабінети, ані про те, наскільки будуть захищеними дані. Хоча цифровізація – це однозначно плюс. Принаймні, ми б вирішили питання елементарно. Не потрібно було блокпостів чи там ходити по вулицях, роздавати ці повістки. Ти зайшов в електронний кабінет, ти зобов'язаний це зробити, ти оновив, зберіг все. Чекаєш повідомлень далі, викликають тебе на ВЛК, не викликають. Урядовий законопроєкт скасовує статус обмежено придатний. Ті, хто зараз у військовому квитку мають таку позначку, будуть зобов'язані пройти перевірку протягом 9 місяців. І тоді їх визнають або придатними для служби, або повністю непридатними. Найбільш дискусійний момент попереднього законопроєкту – призов людей з інвалідністю. У новому такі громадяни мобілізації не підлягають. Але усі, хто з лютого цього року отримають другу та третю групи, крім поранень на фронті, до кінця року мають пройти повторну комісію, щоб не було куплених фіктивних інвалідностей. Чому саме з лютого 24-го юристи пояснюють, бо в нас презумпція невинуватості. Перед мобілізацією всі громадяни проходитимуть обов'язково військову підготовку упродовж 2-3 місяців. Це дуже важливий момент. І щоб людям, до речі, продемонструвати, що не буде такого, там, ну от ці моменти, які є, 2 тижні, і все там на фронті, тебе там, як в народі зараз пішов мем, в бус кинули, і ти поїхав на фронт. Тому я вважаю, що ця редакція законопроекту, вона значно краща, ніж попередня. Це є факт, але є певні речі, над якими ще варто попрацювати в комітеті. Норма, за яку вболівали військовослужбовці, які воюють від початку вторгнення, демобілізація. За проєктом звільнитися зі служби може військовослужбовець, який безперервно прослужив 36 місяців. Це несправедлива норма. Ну як це можна порівнювати 3 роки служби в ТЦК і 3 роки служби в штурмовиках? Ця безперервність на одній посаді, в одній військовій частині, без відпусток, без лікування. Що таке безперервність? Ну, тобто, кожна норма, яка не прописана досконало, це прояв або до корупції, або до порушення прав людини. Мобілізація жінок залишається добровільною. Також урядовці пропонують за бажанням піти у військо умовно засудженим. Перед першим голосуванням законопроєкт має розглянути профільний комітет. І, ймовірно, до нього можуть вносити правки, як і до попереднього. Наталя Кулик, Факт ICTV. Єдині новини. Перша леді України з візитом у Латвії вже зустрілася з президентом Енгаросом Рінкевичсом. Одна з основних тем переговорів – повернення викрадених українських дітей з Росії. Завтра перша леді у Ризі візьме участь у міжнародній конференції на тему «Війна Росії проти дітей».
Обговорять, як притягнути Росію до відповідальності за незаконну депортацію дітей з України та варіанти їхнього повернення. Адже нині в країні-агресорці перебуває понад 19 тисяч маленьких українців. Разом з латвійськими політиками планують обговорити гуманітарну допомогу. Також Олена Зеленська планує зустрітися з українцями, які через війну були змушені виїхати і знайшли притулок у Латвії. І щойно відбулися її переговори з прем'єр-міністеркою Латвії. Попри війну в Україні і масовані ракетні атаки по Харкову, Національний аерокосмічний університет тримає планку одного з найкращих вишів світу. За майже два роки повномасштабної війни російська армія завдала по університету майже 300 ударів. Під час останнього загинула студентка. Зазнали руйнування корпуси навчального закладу. Студенти вимушені вчитися дистанційно, та попри це в ХАІ продовжують виховувати найпотужніші кадри для аерокосмічної галузі, інженерів з будівництва ракет і спеціалістів із кібербезпеки. Чимало з них вже зараз паралельно з навчанням працюють на українських підприємствах і наближають перемогу. Саме таких найкращих студентів вишу президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» вже вкотре відзначив спеціальними преміями. 23 січня став чорним днем для Харкова. Упродовж доби російська армія тричі гатила по місту ракетами. Поранених понад 70, загиблих 11, зокрема дитина. Найбільше жертв у селищі Жуковського. В руїнах житлового будинку знайшли тіло загиблої 21-річної Катерини Хорощак. Її хлопець Костянтин Кобзєв отримав важкі поранення і зараз у лікарні. Це студенти Харківського аерокосмічного університету. Загинув також і один із випускників – Євген Костюков. Допомагав містянам забивати вікна після першого ракетного удару і потрапив під повторний обстріл. Сам ХАІ, розташований у селищі Жуковського, також потрапив під удар. І вже не вперше. У нас лише підтверджених матеріалами кримінальних проваджень Національної поліції було 180 потрапляння різного типу боєприпасів по території університету. А загалом їх вже на сьогоднішній день, враховуючи останні прильоти, вже понад 300 боєприпасів різного типу і різної інтенсивності вони прилітали по території. Пошкоджені навчальні корпуси, котельня. Попередніми ударами зруйновано науково-дослідний інститут моделювання режимів польоту літаків, склади, лабораторії, кафедра авіаконструювання, гуртожитки, спорткомплекс. Все це університет відновлює, аби розпочати очне або хоча б змішане навчання, що не дозволить безпекова ситуація. Нічого немає страшнішого, ніж тиша в університетських стінах. Та попри запроваджену дистанційну освіту, що вкрай складно для технічного вишу, ХАІ за світовим рейтингом університетів 2024 року від Times Higher Education тримає планку одного з найкращих університетів світу. Тут готують фахівців для аерокосмічної галузі, проєктувальників літаків і ракет. Тетяна Черняєва вже влітку захищатиме диплом, в якому йдеться про проєктування керованої авіаційної ракети. Мої плани – це залишитись в Україні і продовжувати працювати заради перемоги. Мені було скільки? В 2014 році було 13. Тобто майже половину життя йде війна, тому хочеться все ж таки, щоб вона закінчилася і закінчилася нашою перемогою. І хочеться докласти максимально зусиль для цього. Тетяна серед сімох студентів ХАІ, яких відзначили почесною премією президентського фонду Леоніда Кучми «Україна» і 20 тисячами гривень. Отримав їх і третьокурсник Олександр Сіроклин. Гроші, каже, задонатив на допомогу війську. Він вивчає кібербезпеку, щоб протистояти ворогу і в кіберпросторі. Захищати різні наші, скажімо так, електронні бібліотеки внутрішні, тобто бази даних. А з іншого боку, ми як спеціалісти, оскільки ми розуміємо, що там та як, можемо здійснювати напади на бази даних Росії. За випускниками вишу полюють рекрути підприємств-гігантів, як от Боїнг, Гугл, Байкар. Але після навчання вони обіцяють залишитися в Україні, а дехто вже зараз паралельно працює на вітчизняних підприємствах. Підтримувати таку молодь так само важливо, як допомагати війську, впевнені в президентському фонді Леоніда Кучми. Для нас дуже важливо, що ці дівчата і хлопці, які тут вчаться, лишаються в Україні, вони лишаються в Харкові. Їхні прагнення, їхні плани на майбутнє про Україну, про українську оборону, про розвиток української промисловості і про те, щоб українська держава продовжувала жити і розвиватися. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, «Факти ICTV», єдині новини.
І нагадую, що триває наш збір для 21-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, бійці якої нині захищають Україну на Східному фронті. Вони мають велику потребу у дронах і засобах радіоелектронної боротьби проти російських ребів. На екрані ви бачите QR-код. Отже, долучайтеся, кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. На цьому все. Тихого вам вечора і ночі, але марафон триває, тож до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.